Міський палац культури імені Радченка має стати осередком всіх культурно-масових заходів, які проводяться в місті. Таке завдання поставив міський голова Владислав Атрошенко під час ранкової наради у середу. За словами керівника закладу Ірини Должикової, яка звітувала за роботу 2018 року, у 12 творчих колективах палацу сьогодні займаються близько 2000 дорослих та дітей. Жодне міське свято не обходиться без артистів палацу. Палац поступово покращується, щоб дійсно відповідати рівню головного концертного майданчика міста. На базі палацу відтепер проводяться не лише невеликі концерти та урочистості з нагоди державних та професійних свят, але й театральні постановки, масштабні фестивалі. Протягом 2018 року на базі палацу відбулося 22 фестивалі, 11 вистав і 19 виставок. Палац також приймає фестивалі всеукраїнського і міжнародного класу, зазначає Ірина Должикова. Тож покращення його матеріальної бази – один з важливих напрямків діяльності закладу. Розпочати цього року капітальний ремонт передбачає комплексну термомодернізацію будівлі. Вже завершені ремонти покрівлі та ливневих систем. Тривають роботи із встановлення вітражу з боку другого входу. Змінюється зовнішньо не тільки приміщення, а й територія поблизу нього. Наступного року планується провести озеленення. У нас дійсно зараз поступово перетворюється міський палац культури на дійсно осередок культури. Там проходить багато заходів. Цим задоволенням займається творчий колектив. По суті, це місце для масових заходів набагато буде краще, ніж драмтеатр. Набагато краще. Драмтеатр буде лишатися за призначенням за своїм як театральний заклад, а всі масові культурні заходи ми переведемо в міський палац. А для цього треба якомога скоріше закінчити ремонти. Зсередини і зовні, каже міський голова. На наступний рік на розвиток палацу закладено 8 мільйонів гривень. Цього недостатньо, аби закінчити всі роботи. 8 по 10 мільйонів фінансувати щорічно – це неправильно. Його треба один раз доробити до кінця, тому що це буде нескінченний ремонт. Роботи з оновлення палацу розраховані на кілька років.